День добрый. Я написала мой текст по-російську, але зараз постараюся то всичко перетлумачить, може не всичко, а чим перетлумачить в язику польським. А для чого мовлю по-польську? Понеж моя перша жона є варшавянка, мій син є поляком, і власне часу до часу зараз теж мовлю по-польську. Хочеш, може, мней, ніж кедись, але з другої сторони постараюся всичко перетлумачити по-польську. А я написав такий текст, який ще називав «Лаженьки поміж Сходом і Заходом». Лаженьки як маніфестація тайна вольності. Може, я засяду і постараюся це всього. В 1976 році мої родини в Варшаві родився мій син. І я дуже довго мешкав в Варшаві. І я мав різні такі можливості, не дуже радянські, оглянути то, що можна було оглянути в тій ще тамтій Варшаві соціалістичній. Наприклад, можна було пойти на якісь такі фільми американські, які не можна було оглянути в Москві, чи пойти до центру культурального французького, де можна було прочитати нові книжки філософічні. Але я брав вузик і шедлом тут до Лаженек. Бо такого отгрудка, такого парку теж не було в Москві. То значить, не було ані фільмів американських, ані такого отгрудка. Бо він був, Лаженки були в цілочі таким парком вольності. То було таке місце для моєї медитації літературних, то нові такі оповідання книжки приходили мені до голови, і власні Лаженки для того зробили частину моєго життя. І пізніше, вертаючись тут до Варшави, я часто тут приходив і мислив о тому, що це значить для мене Лаженки. Кедись, що записує німецьке Гео, запросило мене написати такий артикул о моїй подружі з Москви до Варшави. І я написав їм такий текст, який називався ще «Дещина». Где начинается Европа, где еще зачина Европа. То значит, так недолго подруж от Москвы до Варшавы. Взял с собой фотографа немецкого, который не мышл, что то есть какие-то дивные такие темат, понимаешь, он завше мышлял, что Европа зачинающая в Берлине, и где там с Москвы до Варшавы, как можно зачинить Европу. Але с другой стороны, чтобы было повидеть, что власть эта подружь была очень важна для меня, такая подружь такая, на 2 тижні, така, може, кожен так день на десь 100 кілометрів на захід. Було дуже цікаво, коли ти бачиш, як то дуже жечище зміни. І перше, що бачиш, то власне жечі такі кліматичні. То коли їдеш з Москви до Смоленську, то стоїть такий
ляс русский, ляс российский, бжозы и то есть ляс такие вельготные, и очень хорошо видно, что то есть ляс, который еще ориентует на зиму, то значит лето для него, то есть такие, ну, как в школе такие сон такие заенчи, и позже есть такая пшерва, то лето есть такая пшерва, когда зима есть что-то поважного, и зима есть сильнейшая от лета. Позже по Смоленске якщо так есть такие территория такая нейтральная, а когда уж приезжаешь до Беларуси, хочешь нема жадной границы, то видишь, запевно есть иная ситуация климатичная. Боляс уж есть такие, которые есть в Варшаве, которые есть в Берлине, которые есть во Франции. То есть ляс такие сухие и такие оптимистичные. И тен ляс мови о том, что лято есть сильнейшее от зимы. И то есть не только так, не только так постава климатична, але то есть зупевно и на ориентации в жичі. И очевидно, зменіше теж ружне джеба. Так, наприклад, не всі джереві можу притлумачить в язык польський, але, наприклад, біла акація в Москві то не може нічній, бо мороз задужить для нього. Чи, наприклад, черешні теж не існує. І коли їдеш, то бачиш, що така шмяна десь так і в Білорусі, західній, така шмяна же інне дерево. І та шмяна ма не тільки так, не тільки така реакція, як повідомляно, кліматична, але то є, може, така реакція ментальна. Ружница помеж до Всходом и Европу, кеды зима для поляков, чи для французов, то есть, власне, якось так, может и невыгодно, может так трохи зажимно, але то пшейчі і цось бенджі іннего і ліпшего, і завжди є така надія на те, що буде кедись за тиждень, за місяць ліпшого. І власне втеди, коли є зміниться та орієнтація на лято, на тепло, значить тут на зіні якісь такі подруж до полудню, то в кожному місці європейському то, що маємо як джеба, вони са венці полудньові, ніж то місце, де вони са. То значить, Берлін старіше подобище до Парижу, Париж подобище до Риму. Є таке враження, що люди хочуть вручити до раю. Есть тепло и мило. И только хиба в Риме уж никто не лечит на полудню, бо то уж таки конец того подружу. Але тен подруж до лята, тен подруж до тепла, до надії, до оптимізму, зачинаще, а власне тут і в Лаженках. Бо є тен перший огород, подружа от Москвы, например, до Парижа, когда видишь, что ту целая та природа, она еще юж ориентующая
не только на заход, а и теж на полудню. Бо у нас є, у нас сум спаняли парки, спаняли огороди, як зимний сад в Петербурге, чи огороди в Ясній Поляні, чи огороди в Спасово Лутовиново, Тургенєво в губернії Орловській. Але там нема такого, нема того руху до тепла, потому что зимы сум бардзо холодные. И втеде та метафора климатична стаеще юж метафорою політичною. Бо хіба панство пам'ятаю, що тен окрес хрущовський у нас в історії називаючи оттепель. То значить, це ж поміж зиму а весну. Ну і то, що ще було в Празі в 1960 року, називалося весна пражська. То значить, зима, то є асоціація з диктатурою, не тільки диктатурою морозу, але такі зими вольготний рифмуючи з лібералізмом. І для людей, які мешкають чи в Варшаві, чи в Києві, чи в Львові, для них такий вятр, який дуючи з сходу і з півночі, то є вятр, який забіє надію. У нас теж в Москві той вятр, который идет с Сибири, то есть вятр такие бардзо зимные. Але тут в Европе центральной, в Европе сходней, мышлен же тен вятр, есть вятр российский, который радецкий был им такой вятр, который приходит и вшитко забие. То значит, первый огород в Европе, который мови о том, что то есть огород такой ментальности европейские, есть огород, где мы естечем террас, огород в Лозинках. То есть огород, который еще органичнее, противопоставящий полноце. И тен огород, который дает влажнее надеи на то, что он належит до ментальности, до истории Европы. И не только джевы, которые тут рос, но и теж як они рос, ну, и для чего они тут рос. Ну. Например, для мене було завжди дуже важливо, що тут в Лозинках теж були магнолії. Кедись, кілька років тому, був дуже моцний мороз тут в Варшаві, і магнолії ще не жили. Але магнолії, як теж знак того тепла, як знак полудня, це був дуже важливий знак, я вважаю, в ментальності польської, бо, наприклад, ну, в Мінську тут магнолії це неможливо. Але тут і було можливо. І цікаво, що тут було дуже магнолій в Варшаві, але в Берліні нема. Не було і не маю. Бо німці мислили, що поце висаджать магнолії, що може прийти мруз і то забіє. Але тут, на сході, ту, в Варшаві, поляці мислили іначе. Ежели мамы магнолии, то естеч мы иные от всходу, от полноцы. И то есть манифестация того, что тут и на границе мужчины робить венцы и быть мощнейше, например, от тех, которые далеко от этой границы
європейські, як в Берліні, наприклад, чи в Брюсселі, де теж не так дуже тих магнолій. То значить, чи хто стоїть на границі, чи власні са люди, які ризикують, які вальчують за то, що мають. І ці магнолії, ті ружі, які са тут в Лаженках, і ружні такі дерева, які ще квітнуть, дуже їх ружних, то вони показують, що, о, тут є границя. А якщо ходять в Лаженках, то можна забачити, що не є так дуже тих вжуж російських. Вони, або їх є, але не дуже. То значить, то не є такий парк, який ще образ на всход, йому вже, ти б вже теж такі дуже мілі, дуже ладні, наприклад, в Авлошах зроблено так з дисципліною, а з другої сторони так елегантськи, і якось так, то, що по-французьки називається «ноншаленс», не авторитарне. Очевидно, коли я мовив о том, що тут є інший клімат від Росії, не мислю, що клімат в Росії є повинний за все, що мали ми в історії. Але як метафора, то вона є дуже виражна. Ну і теж не тільки флора, але теж фауна Лаженик є так повернута на захід, десь там в сторону субтропіків, понівеш, наприклад, наприклад, павліни, я не знаю, як павліни, вони теж не належать до культури Сходу чи Півночі. Я теж вважаю, що тут є різниця в коженнях, бо у нас в огородах венці са асоціації з старої Греції. Тут є така моцна асоціація з старим Римом. То значить, то є якийсь такий вибор, де йти, на всход чи на захід. І власне тут теж, як в Лаженці, як границя показує, що ми єстечмо в інших секціях культури інтернаціональної. Очевидно, є подобенства. Наприклад, коли приїжджаєш тут, то бачиш, що Москва, Берлін і Варшава са містами, де ліпа є теж так, ліпа по-польську, теж так, ліпа є таким джемом дуже укорінённим. І цей запах ліпи, який стоїть десь там Унтер ден Лінден в Берліні, чи в нашому таким Горький парк в Москві, чи тут в Лаженці є такі самі. То значить, теж дає надію, що є різниця, але з другої сторони то є щось, що належить до єдної естетики волхання, повідчало би так. Я вім, що по війні з Наполеоном Лаженки були куплені в 1918 року через Романових. Я вважав, що цар російський не відділ, що він купує. В сенсі, що, очевидно, то є такий парк, який мові о том, що он хоче вольність
для краю он хоче вольність для Польщі. І я уважу вже Константин, який тут мешкав, він, і которому тут, очевидно, було мило і добре, як я вім. Всього єдно не мишляв, що десь там в листопаді 1860 року буде революція тут, і лажинки власне були містом, де вона зачала. Але дійсніші лажинки – це не є тільки границя поміж сходом, може, і заходом, поміж Європою і Росією, тобто теж при своїх концертах, при пам'ятку Шопена, тобто місце унії такі людські, де різні генерації, різні покоління, люди споткаються і дають сили себе зрозуміти, що то є єдина нація, що то є єдина цивілізація. Власне, до того, я вважаю, що лажинки мають такий сенс філософічний і належать до такої філософії європейської собор вівр, де он є частиною тієї елеганції життєвої, того укладу життя, того стилю життя, який входить до нас. І ми навіть не відомо, що то вже в нас. Ми йдемо до лажинок, а вже лажинки є в нас. І то вже от не тільки от ляд, а от отця і от дядьків. Люди зараз мислять, може прийде таке потепління клімату і дуже люди боючі. Але я з моєї сторони, якщо мовити метафорично, я власне хочу потепління клімату російського. Я би хотів, щоб теж в Москві можна було зробити такий огород, як лажинки. Білки, як повіч білки по-польську? Ти живеш на такий малий, хто... Вірурки. Вірурки у нас є, але павлінов то нема. То закупимо павлінов і знайдемо контакт поміж лажинками і Москвою. Дякую.